15 лютого християни відзначають Стритання Господнє – одне з 12 головних після Великодня церковних свят. Слово «стритання» означає «зустріч». За переказами, у цей день відзначається зустріч немовляти Ісуса зі святим Симеоном, який прожив 3000 років, щоб зустріти Месію. Насправді це є свято зустрічі Господа Бога з людиною і зустріч людини з Господом Богом. Так, символом є свічка, що ми освячуємо і засвічуємо, так, як люди прив'язуємося до тих зовнішніх речей, які ми тримаємо в руках. Чи так, як форма вираження чогось, форма вираження любові, приязні хлопця до дівчини, то він їй дарує квіти і або ж інші подарунки. І це є форма. У храмах у цей день традиційно освячують свічки, які парафіяни несуть додому та запалюють протягом року під час молитви. Ця свічка має стати символом нашого світла, яке ми прийняли від Христа, символ нашої віри. І ми навчаємо, що кожен вірний християнин має цю свічку запалювати під час молитви, не тримати її для якоїсь оказії, хоча все, що є освячене, все, що належить Богові, воно має свою таку духовну силу. І звичайно, що воно має духовну силу по своїй природі, бо воно освячено Духом Святим, але освячена свічка має служити християнинові для його освячення. І тому найкраще цю свічку запалювати під час молитви і молитись. Ми запалюємо цю свічечку, коли ми все молимо і ранком, і вечором. І завжди з такими свічками ми, коли гримить близький. Господь Бог несе нам світло в нашу душу. І дуже, коли я молюся, я відчуваю ту Божу благодать, ту ласку. Сьогодні зустрічається Старий і Новий Завіт. Старець Симеон зустрівся з немовлям Ісусом, а зима зустрічається з літом. В сьогоднішньому дні ми бажаємо найперше, щоб ті освячені свічки не стали лише окрасою наших домівок, але щоб ми запалилися тим світлом, щоб наша молитва стала така гаряча, як полум'я тої свічки, і щоб ми у нашій любові могли згоряти один для одного.